Опівдні в Хмельницькому парку імені Тараса Григоровича Шевченка зібралися представники влади, організацій і служб, викладачі, студенти і учні навчальних закладів обласного центру, духовенство, громадськість, щоби вшанувати великого кобзаря, покласти вінки і квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Це приклад для майбутніх поколінь, для сьогоднішнього покоління. Його треба наслідувати, його треба читати, його треба розуміти і доносити нашим дітям, щоб вони розуміли, і кажуть дітям, онукам, щоб вони розуміли, що таке Тарас Шевченко, які його величні слова «борітеся, поборетеся», і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тому повинні ці слова, думаю, будуть ще 200 років в наших українських традиціях звучати. Захотіли просто прийти, вспомнити Шевченка, тому що він говорив завжди істину, і говорив він і мертвим, і живим, і майбутнім, і ненародженим своїм нащадкам. Ми вважаємо, що його слово – це є Боже слово і правда. І до Бога, як до правди, лише одна дорога. Тарас Шевченко – це як є наш такий як герой, скажімо так. І ми його, на його віршах ми виросли, і, як кажуть, він у своїх віршах прославляв Україну, і ми далі прославляємо також Україну, єдиний народ. В його віршах, в його творчості він прославляв і прославляє Україну нашу. Шевченко – це світоч української нації, видатний наш поет, це та постать, яка є непересічною для кожного українця, для кожної людини, яка боліє за Україну, яка живе Україною, яка знає Україну, яка відчуває себе українцем не за приналежністю до певної території, а відчуває себе українцем в серці і у своїй душі. І я думаю, що Шевченкові слова «борітеся, поборете» як ніколи актуальні зараз в наш час, коли ми мусимо всі сконсолідуватися і зрозуміти, що тільки ми, кожен на своєму місці, роблячи свою справу, зробить так, що Україна буде жити і процвітати у віках. Ми працюємо і молимося за Україну, а Шевченко з нами. Це наша історія, Тарас Григорович Шевченко, почтити його пам'ять. Привезти дітей. Тече вода з-під Явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, Явір зеленіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Мабуть, найперше, з чим асоціюється наша держава, наша Україна, це Тарас Григорович, кого запитаєте у будь-якій країні, іншій державі, це прізвище прозвучить найперше. 100-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.